Багато хто не розумів, чому розумниці і красуні Холі Беррі не щастить із чоловіками. Але ситуація, здавалось, змінилась на краще, коли в житті актриси з'явився Олів'є Мартінес. Вони почали зустрічатись у 2010-му, познайомившись на зйомках спільного фільму «Заклинателька акул». А у липні 2013-го побрались. Однак їхнє подружнє щастя було недовговічним. Принаймні на цьому наполягають деякі ресурси, зокрема Daily Mail, які стверджують, що шлюб зірок тріщить по швах. Зазначається, що Олів'є і Холі живуть кожен своїм життям, оскільки коли вони разом, то постійно сваряться. За словами джерела, будь-яка невелика суперечка неодмінно переростає у великий скандал. Мартінес незадоволений тим, що Беррі багато працює і майже усі сили віддає на те, щоб повернутися у форму, замість того, аби присвячувати час їхньому п'ятимісячному сину. Зірка фільму «Жінка-кішка» у свою чергу втомилась від того, що благовірний постійно каже їй, що робити. Дедалі частіше подружжя стали бачити нарізно. Олів'є ходить один вечеряти улюблений ресторан Холі. Останні разом вони з'являлись на публіці у грудні минулого року. Вечірки, присвячені Оскару, 47-річна актриса відвідувала сама, при цьому на ній не було обручки. Якщо чутки про розлад у житті пари підтвердяться, це позначить іще одну невдачу для Беррі, яка й раніше не могла похвалитись щастям в особистому житті. Один з колишніх бойфрендів так сильно побив актрису, що вона частково втратила слух. Другий шлюб красуні розвалився через те, що її чоловік постійно зраджував її. Що ж, лишається сподіватися, що здогадки журналістів щодо непорозумінь з Олів'є Мартінесом не підтвердяться. Чарлі Шин також ніколи не був зразковим чоловіком. На його рахунку, 3 невдалих шлюби. Однак актор не втрачає надії знайти щастя і, як повідомлялось дещо раніше, збирається у 4-те зв'язати себе путами гіменея. Тому зірці кіно знадобляться гроші. Фінансових ресурсів у Чарлі вистачає, але він не має наміру розкидатися грошима, навіть якщо мова йде про власних дітей. Так Шин планує звернутися до суду із проханням зменшити суму аліментів, які він щомісяця платить Деніс Річардс на утримання їхніх 2 дочок. На сьогодні він сплачує своїй колишній 55 тисяч доларів на місяць. Проте, затвердженнями неназваного джерела, Чарлі майже не бачив своїх дочок упродовж останніх кількох місяців, тому вважає недоречним продовжувати платити такі великі аліменти. Окрім цього, 48-річний скандаліст хоче, аби Деніс виїхала із розкішного будинку у Лос-Анджелесі, який він придбав для неї. Нагадаємо, протистояння екс-подружжя триває із грудня минулого року, коли актори посварились через те, що, за словами Шина, Річардс навмисно вивезла дівчат у святковий період, аби він не мав змоги провести із ними Різдво.